Потужний вибух у центрі Афін. Він стався поблизу будівлі клубу вболівальників футбольної команди «Панатінайкос». Ніхто не постраждав, та мешканці району не на жарт перелякалися. Вибух був настільки потужним, що в сусідніх будинках повибивало шибки. Пошкодило кілька машин. Люди повибігали на вулицю. На місці працюють правоохоронці. Вони з'ясовують причини. Припускають, це було погрозливе послання від затятих вболівальників інших команд.